Незалежно, що цей рік, як і для органів пенсійного фонду, взагалі для системи, для держави був досить складний, та, в економічному плані і тому подібне. І відбулися досить такі суттєві зміни, оскільки було передано функції адміністрування єдиного соціального внеску органам Міністерства доходів і зборів. Органи пенсійного фонду не втратили, скажу, темпів щодо поступлення власних надходжень, так же само до співпраці з органами Міністерства доходів і зборів і виконавчу державну службу. Адже ми прекрасно розуміємо, що від того, як поступають кошти, як сплачують платники, залежить від того, як буде своєчасно здійснюватися виплата пенсії. Щодо власних надходжень, то хочу сказати, що на сьогоднішній день ми вже їх виконали на 100,6%. І є надія, що виконання плану за грудень місяць так само буде, і ми вийдемо з непоганими показниками. Щодо єдиного соціального внеску, так само напружена ведеться робота як Головного управління Міністерства доходів і зборів, так відповідно і Пенсійного фонду, і виконавчої служби, в тому, щоб кошти були в області зібрані. Друге питання. Ми прекрасно розуміємо, що всі пенсіонери в очікуванні, як то кажуть, свят, Нового року і як буде здійснюватися фінансування на слідуючий рік. Перше, що хочу заспокоїти пенсіонерів, що виплата пенсії, яка завжди починається з 4 по 25 число, за грудень місяць на сьогоднішній день у нас 100% профінансоване відділення поштового зв'язку, де вони вже пошта в змозі буде до 25-26 здійснити виплату пенсій. І, відповідно, так же само завтра будуть 100% по останній день фінансування закриті виплата пенсій через установи банків. І я би знову хотіла, щоб пенсіонери десь трошки заспокоїлися, що якогось зриву там чи несвоєчасної виплати не буде. Щодо фінансування на наступний рік, ми знаємо, що починаючи із 4 числа йдуть вихідні дні, так? 3 числа робочі дні. Фінансування виплата пенсій на січень місяць вже розпочнеться орган пенсійного фонду з 27-30 числа. Таким розрахунком, щоб пошта могла забрати готівку і розпочати виплату з 4 січня на святкові дні, оскільки 4 – це є вихідний день, субота. Так же само вирішується питання щодо фінансування пенсій силових структур. І разом з тим, якщо 6 січня буде для органів пенсійного фонду, для банківської системи є, що не буде вихідним днем, значить тут 3 числа так же само буде здійснено фінансування, щоб пошта знову ж могла забрати готівку і розпочати виплату на 5, 6 і 7 число, на ці всі свята. Я думаю, що відповідно тих графіків, які ми на сьогоднішній маємо, а вони складаються в нас щодня, ця виплата буде здійснена в повній мірі. Новації були, ви знаєте, що державним бюджетом і бюджетом пенсійного фонду прописано було, що підняття мінімальної заробітної плати є прибуткового рівня з 1 грудня. Відповідно, орган пенсійного фонду в листопаді місяці було здійснення нарахування на грудень місяць і мінімальний розмір пенсії збільшився на 50 гривень. Кожен пенсіонер відчув, скажімо, хай незначне підвищення, так, тому що залежно від того, який розмір пенсії мав пенсіонер, який стаж роботи і так далі, по категоріях певні параметри, але максимально до 50 гривень пенсії були підвищені. І фактично у лютому, у грудні місяці вже отримані пенсії з відповідним цим перерахунком. Що буде на слідуючий рік, наскільки буде прийнятий державний бюджет України, відповідно, вже готується або як розробляється проєкт бюджету пенсійного фонду, є розроблених, будуть занесені певні корективи, і яка буде закладена мінімальна заробітна плата з грудня місяця і мінімальний розмір пенсії, відповідно, верніше січня місяця слідчого року в тих розмірах і пенсійним фондом буде здійснюватися проплата.